Календарна зима підходить до свого завершення, але на гірськолижних базах переконані – сезон буде довгий, адже снігу цієї зими насипало вдосталь. Та й зі штучним покриттям немає проблем. На трасах і діти, і дорослі. Хтось лише бере перші уроки у інструкторів, інші вдосконалюють свою майстерність та готуються до чемпіонату світу з гірських лиж. Сніг хороший в этом году, удивительно. То есть зима, в принципе, в Украине в этом году радует, поэтому есть возможность хорошо потренироваться здесь. Хотелось бы, конечно, чтобы было бы более жестче, но этого, в принципе, достаточно, чтобы некоторые элементы, которые нам не хватает, отработать. Учасниці української збірної сподіваються, що гідно представлять свою країну на цьогорічному чемпіонаті світу, який розпочнеться вже 12 лютого в Швейцарії. Я почала стояти на лижах з 3 років. Вот, но это еще не предел, то есть некоторые, как только начинают, в принципе, ребенок ходить, они становятся на лыжи, это ежедневная работа идет, и уже в сознательном возрасте это прибавляется еще и физическая подготовка к этому. А у тех, кто не прагне спортивных досягнень, просто насолоджуются активным зимовым відпочинком. Ну, горы подобаются, тут очень красиво, свежий воздух. Кататися любимо. Взагалі активний спосіб відпочинку корисний для здоров'я. Ну, траса має неординарний такий рельєф гори. Виплаження вниз іде. Гарно. Ну, це Карпати, природа. Природа шикарна. Погода, слава Богу, отлична в цьому році. Тренуватися класно. Хорошо, що наверху. Наверху заратрачено, внизу заратрачено. Сказка взагалі. Траси тут на будь-який смак і для початківців, і для досвідчених лижників. Кожен обирає, оцінюючи свої навички та майстерність. Лижні траси, які ведуть з гори Красія, насправді унікальні. Вони найдовші в Україні, їх протяжність – 3,5 кілометри. Піднятися на вершину гори можна на крісельному підйомнику, та набагато приємніше – спуститися звідти з вітерцем. Не у всіх вистачає фізичних можливостей їхати без остановки зверху вниз. Це велике розстояння, тому їду так приблизно по 500 метрів, потім передишка, 500 метрів, ще передишка. Вот. Ті, які вже підготовлені, які вже на самом деле нормально володіють лижами, ті отримують велике удовольствие, тому що така протяженность, і ти їдеш без остановки, це просто відчуття польоту. Ощущение того, что ты как будто паришь в воздухе. Вот. Это неописуемо, это приятно. За тим, як долають спуски професіонали та любителі, можна поспостерігати прямо з підйомника. Чим вище, тим траса складніша та більш стрімка. Тому ближче до вершини катаються переважно досвідчені спортсмени. От ми зараз з вами під'їжджаємо к самой високой опорі на этом 4-місному підйомнику. Ця опора 24 метри висотою. То есть это уровень восьмиэтажного дома. Представьте, что мы сейчас на крыше восьмиэтажного дома. Спуститись з самої вершини для кожного лижника – це вже справа честі. Та перш ніж з'їхати з гори висотою у 1036 метрів, варто на кілька хвилин зупинитись та насолодитись природою, від якої просто захоплює подих. Ось такі краєвиди відкриваються на вершині гори Красії. Закарпатські Карпати, Словацькі Татри та Польські Бескіди. Гори зачаровують своєю величчю. Хребти та вершини тут, як на долоні. Справа від нас ми можемо наблюдати полонину острою, чуть восточніше полонина ровна, перед нами польські Бескіди. Ось це місце, де білі квадратики, там у нас застава, і сходяться три границі – польська, і словацька, і українська. Вот здесь вот три страны, так сказать, соединяются, но все три страны лежат. Вот слева, вот там вот вдали мы видим низкие Татры словацкие. И вот слева от нас внизу пошла Ужанская долина, это долина речки Уж. З кожним роком все більше людей обирають відпочинок у горах, адже вони дарують натхнення та наснагу.